Безкоштовні бургери пропонує всім урядовим працівникам ресторан у Вашингтоні, щоб легше пережити шатдаун, який триває в країні вже 7-й день. Власник закладу Пітер Табібан влаштовує таку акцію не вперше. 2013-го за 2 тижні шатдауну він роздав понад 15 тисяч бургерів і мало не опинився на межі банкрутства. Так, попри усі ризики, цьогоріч не відмовився від своєї ідеї. Каже, смакуючи бургери, можна подолати будь-які проблеми і навіть завершити шатдаун. Ми сподіваємося, що цією акцією зможемо заохотити якнайбільше політиків прийти до нашого кафе. За смачним соковитим бургером вони нарешті зможуть розслабитися та незамиленим оком подивитися на простих держслужбовців, які фактично лишилися без грошей та без роботи на свята.